Привіт, світ. Спочатку мене збудила якась пташка, яка дуже голосно цвірінькала. Потім мене збудила курка, яка квокала. Зараз мене збудив пес. Доброго ранку, я вдома. Зараз буде пранк. Я купила мамі собі квитки на Олександра Пономарьова у Львові, на секундочку. І зараз я буду перевіряти, наскільки добре мама знає його пісні. Ніченькою. Я перевіряю тебе на знання пісень. Ніченькою, темною, піду. Що там? Есмас. Я ніколи нікого. Чого я взагалі приїхала додому? Мама, чого я приїхала додому? Картошку. Обірвати вишні. Я зараз доїдаю, потім іду рвати вишні, а потім ми їдемо куди? На світлість. На озеро. Прийшов час оцінити масштаби катастрофи, скажімо так. Коротше, тут десь на годину робота. Кому треба обірвати вишні, пишіть мені в інстаграмі, я обов'язково прийду і вам обірву вишні. А це угі твої. Вау! Угі вже забираю. Жарт, я ненавижу угі. Угі для мене це взагалі найгірше і найпотворніше взуття. А біля хати. Вибачте, всі, хто люблять угі. Є, це називається ключик. Ключка. Ключка? Ключка? Гачок. Я не знаю, хто так назвав. Гачок. Ні, маленьким до відра, а великим за гіл. Я хотіла сказати, що я не професійний обривач вишень, я тільки вчусь з почином. На озеро, ура! Просто врятувало мене від вишень те, що нас зараз заберуть на озеро і треба бути швидко зібрані. А мама не щаслива, бо вишні не обірвали. Мама, як приїдемо, я все обірву. Розпускайся. Розпускайся. Як завжди. Давай. О, ніби не рвала ніяких вишень. Я готова. Поїхали. Кожного разу, коли у моїй душі хмарно і часткові опади, мені здається, я просто якось несвідомо потребую приїхати сюди. У місце, яке просякнуте любов'ю, теплом і сміхом. Місце, яке впивається в кожний мій сантиметрик. Це місце квітів та ніжності, де живе мама, яка ні за що не скаже, а я казала. Місце, де все для тебе і про тебе. Місце, яке розганяє сумні хмари і наповнює мене сонцем знову. Просто так, без всякої плати. Місце, яке нагадує мені, хто я, яке дає мені сили не здаватись. Ще ні разу я до вас не говорила з озера прямо. Мені хотілося так багато всього сказати, але я зараз плаваю і я реально якась просто відключена. Я не можу навіть зв'язати до купи думки, я навіть і не хочу. Навіть той пес, який гавкає, мене вже не турбує, тому що... Тому що моє щастя завжди складалося в дрібниці, обіймів та любові. Ставлю тобі палець вгору. Молодець. Мама сьогодні робила закрутки, і мені просто цікаво, чи хтось догадається в коментарях, що це таке. От ви розбираєте її почерк? Ще один варіант – це те саме. Хто напише і вгадає, той великий молодець. До речі, я знімала відео про те, як я забираю диплом, як проходить мій день, як проходить мій тиждень, де я хожу, що я роблю. Потім я подумала, це не буде нікому цікаво, і я його не демонтувала. Знали б ви, скільки взагалі всього я монтую і скільки всього не виходить. Бо я просто в якийсь момент думаю, це буде не цікаво. Тому якщо вам раптом буде цікаво, дайте знати в коментарях, я його зроблю.
і відкрию. О, а це, до речі, це моя улюблена сезонна страва. Мама, як це називається? Як ти її готуєш? Ну, ти мені її готуєш. Як це називається? Шпарагівка. Шпарагівка? Угу. Це типу квасоля. А це патісони домашні, такі милі. Рубрика «Знахарка Ірина». Йду рвати м'яту, тому що я обожнюю чай з домашньої свіжої м'яти. І покажу ще дещо. Це Меліса. Вона мені чомусь завжди пахне трохи лимончиком. Дуже смачний з неї чай. А оце, це просто найчудодійніша рослина, яку я знаю у своєму житті. Я лікую навіть всі прищики, всі вавки, всі рани. Це конупер. Але я впевнена, що є якась інша назва цієї рослини. Я тут обов'язково внизу ставлю. Коротше, запарюєте, протираєте лице, або, наприклад, там, не знаю, мозоль у вас приклали, і до ранку воно все стягує. Просто якась чудодійна рослина, запам'ятайте. Завжди з собою у Львів, коли сезон, везу букет оцього конупера. Де тут та м'ята? Щоб мені хтось сказав. Мама, де тут м'ята? Ну і, звісно, м'ята. Обожнюю м'ятний чай, трав'яний. Мій улюблений, заспокоює. Люблю. І ми з мамою чорнослив в шоколаді. І коли я була мала, я ці цукерки взагалі не розуміла. Зараз я виросла, і мені смачний чорнослив в шоколаді. Я в шоці. Смаки міняються, Іра. Сьогодні на ніч я вже повертаюся до Львова, тому що в мене на наступному тижні буде ще один фаховий іспит для вступу у магістратуру. Я все нагадую собі про нього, тому що якось так живу-живу і така, а точно. Ще один такий невеличкий нюансик мені треба зробити у Львові. Я дуже вас прошу, будь ласка, пишіть, дайте мені знати, як вам мої влоги, тому що я просто обожнюю знімати влоги, такий більш розмовний, душевний формат. Коли я спілкуюся з вами, показую вам своє життя і все так більш неформально, не постановочно, і якщо вам буде подобатись, я обов'язково буду знімати і надалі влоги і у Львові. І на цій прекрасній, душевній, теплій, літній, турійській, домашній ноті я дуже дякую вам за ваш перегляд. Дякую, що ви зі мною, дякую просто кожному, хто підписується, хто ставить палець вгору. Ви уявляєте, як мені це подобається, як мене це надихає і просто робить щасливою. Ви робите мене щасливою. Тому, як завжди, будьте щасливі. І всім 36. І 6. Дякую.